Модифікатор Taper дозволяє не тільки загострити форму будь-якої моделі, але й навпаки затопити її. Розглянемо порядок використання цього модифікатора. Створимо у сцені примітив чайник довільних розмірів. Перейдемо до другого розділу командної панелі. Розкриємо список модифікаторів. Оберемо Taper. Чайник у сцені опиняється у помаранчевому габаритному контейнері. Також з'являються параметри модифікатора. Параметр Amount дозволяє задати ступінь загострення об'єкта. Чим нижче значення цього параметра, тим сильніше буде загострений об'єкт. Якщо значення навпаки збільшувати, то об'єкт буде затуплюватися, тобто ставати ширше з одного боку. Параметр Curve крива, відповідає за форму ребер об'єкта, що загострюється. Збільшення значення даного параметра дозволяє вигнути ребра об'єкта. Якщо зменшувати значення, то ребра стануть увігнутими. Параметри груп Taper Axis та Limits дозволяють редагувати напрямки загострення і межі дії модифікатора.